Всім привіт! З вами я, Руслан Коцаба, і прямо зараз я озвучу вам найцікавіші теми дня. Але перед тим хочу пояснити, що я тут роблю. Перше, як ви знаєте, телеканал КРТ позбавили ліцензії, і відповідно на наступний день його закрили, тобто вивели повністю з ефірів. Нас немає. Люди розібіглися. Але частина людей все ж таки відчувають особливу потребу, я в тому числі себе вважаю таким перед. Вами, перед нашими глядачами, і ми вирішили спробувати. Я не знаю, і сподіваюся, що нам вдасться, але ми вирішили спробувати зробити таким чином, щоб ви, подай в Ютубі на нас бачили. Єдиний плюс цього всього є, що поки інвестор нас не виганяє з цієї студії, тобто тут немає поки що нікого другого, і ми можемо користуватися студією. Звісно, не буде так професійно, як раніше, коли там, ну але з іншого боку, картинка, сподіваюся, буде добре, і звук теж буде добрий. І Поки що в блогерському форматі я вам буду додавати такі щоденні нарізки. Звісно, це будуть суб'єктивні нарізки, але ніякої вже надсради над нами немає, тільки наша власна совість і відповідальність перед вами, виборцями. І топ новина, яка сталася дійсно. З нашим колишнім колегою досі немає реакції на підпал будинку матері журналіста і нашого колеги, відомого блогера Дмитра Васильця. Нагадаю, в нього понад 100 тисяч уже на Ютубі є шанувальників. От так от днями спалахнув будинок, який знаходиться далеко звідси в Черкаській області. Мама Дмитра, я її особисто знаю, був в хаті, пробував її варення, її закрутки. Вона, власне, в цей час. Там будинку закручувала консервацію. За її словами, полум'я якось так в один момент охопило всю будівлю, їй пощастило. Вона не постраждала, вона повзком залишила, тобто вилізла на вулицю. І таким чином врятувалася. Цікавий момент. Будинок ще догорав, коли приїхала поліція, і одразу, за словами родини Васильця, копи поліцейські внесли до протоколу, що займання буцімто відбулося через стару проводку. Однак Василець Метро. Наш колега запевняє, проводка була абсолютно новою. Тим більше, якби займання відбулося через коротке замикання, то, перш ніж вогонь охопив приміщення, мало би блимати світло чи гаснути світло. Однак цього не було, за словами, що правда, мами Васильця. До того ж, сусіди говорять, що за кілька хвилин до пожежі в селі бачили незнайому автівку на євроблягах, напевно, Дмитро. Я так думаю, що Дмитро зробив помилку, коли просто заявив про своє нещастя. Взяв на Фейсбуці і написав. Ефект був би набагато більший, якби він назвався, скажімо, двигним братом е Шабуніна. Пам'ятаєте, за аналогічних обставин, коли у матері Шабуйна зайняла частина даху на будівлі, йому особисто президент Зеленський поспівчував, взяв справу під особистий контроль. А тут влада мовчить вже другий день. І переходимо до також абсолютно дратівливої теми, напевно, її говорять вже цілий тиждень. Це ви, напевно, теж, шановні наші шанувальники, якщо так дозволите, таку тавтологію, запам'ятали це прізвище Юрченко. Пам'ятаєте, перед тим був Яременко, який замовляв, повій без табу слуг народу, тепер слуга народу Юрченко. Так от він сьогодні не з'явився до суду. Пригадуйте, той депутат, якраз Юрченко, від слуги народу. Він хотів отримати, ну назвемо так, начебто хотів отримати 200 тисяч доларів, натомість попався набушникам. Та пам'ятаєте, є набуш, набув, всякі там ті сапи. Ну, куча є правоохоронних структур, які воюють один з дродним, а не з корупцією. Ну, менше з тим. Ми є лідери по корупції, ніхто на себе не забирає. Але повертаючись до наших баранів, тобто до пана Юрченка, парламентар ну слуга народу, так, мав пролобіювати. Закон про переробку побудових відходів. Він, його помічники, відповідно потрапили на приховану зйомку детективів антикорупційного бюро. Цікаво, що буквально вчора генпрокурор Венедиктова заявляла, що підстав для затримання пана Юрчика немає. Хоч відео, аудіо все вказувало, що є суб'єкт злочину, об'єкт злочину, складова. Але буквально як тільки. Набув оприлюднений цей запис, на якому чітко видно і добре чути, як народний обранець веде перемовини. Зрозуміло, що найшло і дійшлося йшлося про суму хабара про 200 тонн. І Венедиктова відразу таки оголосила підозру, Однак він до суду не з'явився через те, що він, буцімто, 10 днів тому контактував з людиною, яка хвора, ймовірно, хвора на ковід. 19, і відповідно, має законну причину, що буцімто він не хоче нікого заражати. Я вам мушу на цьому Юрченку трошки детальніше зупинити, бо я вивчав, ну як готувався до цього блогу, вивчав його біографію. От уявіть собі, ніби 32 роки, ніби такий Шалтай, Болтай, невдаха, Але він, якби, йде еліта нації, бо тому що він депутат. Депутат іще. Так от дивіться: спочатку університет Україна. Називаєте університету. Ну, ви знаєте, що саме через такі університети. Я не, не хочу ображати тих, хто там е, здобував вищу освіту, але через наявність власне, в українській освіті таких університетів, типу як університет Україна, ми на останньому місці в світі за якістю знань, і при тому всьому, найперші за кількістю вищих навчальних закладів на душу населення. Так от, він там мав бути дизайнером. Потім чомусь працював кур'єром. Ні, ну кур'єр, поважна професія. Зараз кур'єр це взагалі основна професія. Мрія життя для багатьох молодих людей, які не мають інакшої шансів знайти роботу. А з цими безконтактними доставками кур'єр ще може заробити і досить непогано заробляє. Так от дивіться. Потім, виявляється, цей е, чудік, називаємо його так делікатно. Був помічником депутата. Він зрозумів, що робота кур'єра не для нього. Треба ножками бігати, чи на велосипеді, чи на скутері. Був помічником депутата від... Перше, він був помічником депутата від самопоміч. Ні, спочатку Свобода. Ми всі помремемо, свобода, коротше, знаєте, ультранаціоналісти. Потім самопоміч, типу ліберали. Потім БПП. Потім ще, одним словом, в 2015 році він балотувався до Київської міської ради взагалі як, як від е, Укропу. Це е, бені, е, як то кажуть, е, Коломойського е, проєкт був з Корбаном, Лохотрончик теж був черговий. Уявіться, потім, виходить, з 2015 року, з 2015 року, по 2019 рік він був так званим активістом. Ми знаємо цей феномен. Що таке активіст? Трутень по-нашому. Він нічого не вміє, руки криві, голови не, мозгів немає, щоб почесну якусь роботу чи фах здобути. Оце називається активіст. Вони ходять по судах, десь там щось там кошмарять, платять 200 гривень з прапорами, байдуже, якими прапорами ходять. Ну, є така. Даність е, сьогодення це власне активіст. Так от, активіст. Мене питання до активіста цього 32-річного трутня немає. Але хто додумався е, це, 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 цього чудіка, назвемо так делікатно, погоджувати на округ в Києві, де Буцімто найбільш інтелектуальні виборці, найбільша кількість людей з вищою освітою на душу населення. Так, от кияни собі оце чудо обрали. Уявіть собі, кияни, я вже не буду завивати, як то кажуть, папірчики. Ви заслуговуєте тих, кого собі обираєте. Звісно, мені можна докинути, я ж, типу, теж голосував за цю владу. Ну, по-перше, за Зеленського голосував я. я а, а як було? Уявіть собі, СБУ, там, Порошенко, мені долю поламали, життя поламали. Я би голосував за чорті кого, хто би вийшов в другий тур проти Порошенка. Так само, мабуть, і більшість голосували не стільки за цих 95-й квартал, так як голосували за, е, голосували за цього, як його називається, е, слуга народу. Ми розуміємо, що Зеленський тоді мав рейтинг, і він би навіть на свою чи ахуач, яка в нього, можливо, домашня собачка, показав би, вона була би депутатом. Гаразд з тими всіма Юрчиками ми поки що закінчуємо. І далі буде. До речі, я кожен день тепер в Верховну Раду хожу, в Мене ще збереглося. З, е, Посвідчення е, акредитації, і ви будете теж на цьому ютуб-каналі. Не забувайте підписуватися, до речі, на той кад... Ви будете дивитися невеличкі наші коментарі, які нам дають е, парлам... так, е, високодостойники. наші. Отже, наступна тема. Я її не можу пропустити, бо, тому що знаєте, тема Донбасу, тема свободи слова для мене є пріоритетні, бо я дуже багато здоров'я. Віддав для того, і, знаєте, і в тюрмі навіть мене пробували зламати, але я не відступлюсь. Так от, сьогодні ганьба ганебна. Сьогодні Україна зробила крок назад у питанні перемир'я на Донбасі. Такий собі Олексій Рєзніков. Ніби мабуть, то був толковий адвокат. Зараз він віце-прем'єр-міністр. Зараз він перший заступник голови тимчасової контактної групи. Він сказав, що змін до Конституції не буде про особливий статус. І взагалі ми не будемо дотримуватися мінських домовленостей. Уявіть собі, дебілізм ситуації. Я можу собі це слово позволити, бо тому що ми вже не в прямому ефірі, нацрада нас не дивиться, і ми можемо нарешті собі дозволити емоції. Хоча без, без кроватки, але я з дому принесу кроватки, буду, сподіваюся, потім такий самий красиві, як завжди. Але вибачаю зараз за мою емоційність, але уявіть собі, коли людина, державний службовець, який за наші з вами гроші. Ми його утримуємо, по суті. Він говорить абсолютно протилежні речі, ніж, скажімо так, керівник усіх державних службовців, президент Зеленський. Президент Зеленський каже, що альтернативи мінським угодам немає. Рада безпеки ООН каже, що це єдиний документ, який взагалі прив'язує Донбас до, ці, е, до, до України. Е, наша так звана Нормандська четвірка теж каже: Алло, є ж е, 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 мінські домовленості, протокол, пункт за пунктом, формула Штаймара ціна є. А виявляється. Резніков каже, ми не будемо виконувати. Ви там повинні десь там, я звертаюся вже до влас імущих, а вони, повірте, будуть наші блоги дивитися. От ми їх привчимо, що вони будуть, нехай це буде різко, але це буде правдиво, і вони будуть дивитися їх щодня. Так от, у собі: абсурд ситуації, підлеглий заперечує слова свого керівника. Це або керівник бреше, ну, скажімо так, не до кінця правдивий. З нами із гарантами безпеки нормандською четвіркою. Або цього підлеглого, у нього вже якась звізда, да, виросла корона на голові, його треба вчасно бігом поміняти. Бо тому, що інші там, при всьому, моєму, там, зауваженнях до Фокіна було чи до Кравчука, але вони більш-менш нормальні адекватні речі говорять. А це чудо е, у періях називаємо так делікатно: е, Олексій Рєзніков. Юрист, ну невже нічого не розуміє. Гаразд, тему Донбасу ми тримаємо теж на контролі. І сподіваюся, так як ми єдиний телеканал, який дозволяв, і ми вводили, виводили в ефір дзвінки, пам'ятаєте, з Краснодона, з Луганська, з Донецька. Зараз ви маєте можливість за нас без жодної нацради подивитися в Ютубі. Нагадую, в Ютубі просто щоб подивитися. І щоб ви були в курсі, коли в нас виходить нове відео, треба поставити дзвіночок під цим відео, це дуже важливо. І Теж тема я сьогодні був в Верховній Раді. От дивіться, ось так виглядає головний економічний документ країни, в бюджет 2021 року. 2021 Уїдь року. собі череп. А знаєте чому? Сьогодні там була така невеличка якби, акція, коли зійшлися смертельно хворі люди, які мають хронічні хвороби, яким колись здавали ліки безкоштовно. А тепер вони не просто їх не можуть навіть за власні гроші купити, а їх ще й немає. Ви пам'ятаєте, оцей навіть, е, як би це назвати делікатно, дебілізм. Що будь то якщо вакцина російська, ми її не будемо брати. Це я маю на увазі, це навіть і від е, правця, від е, ну, як, столбняка, мається на увазі е, від е, Сказу. Ми не, а тепер ще вакцину від коронавіруса не беремо, бо вона російська. Ну, ви можете уявити собі абсурдність цієї всієї ситуації. Так, от, оце я підтримував повністю. Минать зу.